Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі молодіжна програма «Контакт Next Generation». Я Олександра Голик. Як ми знаємо, пандемія змінила багато традиційного в нашому житті. Ось уже другий рік випускники українських курсів здають свою матуру та святкують віртуально. Наші наступні три програми присвячені студентам матури минулого року, яких було 59, і також 98 випускникам цього 2021 року з українських шкіл від Ушави до Оквілу. Вітаємо усіх випускників курсів із успішним завершенням школи і дякуємо вчителям, батькам, учням та випускному комітетові, хто працював над цими відео. Давайте подивимося! Дорогі матуранти, випускники українських суботніх шкіл Великого Торонто. Сьогодні ми святкуємо матуру двох випусків 2020 і 2021 навчальних років. Минулого року, коли ми посилали своє вітання матурантам, то вірили, що цього року ми зможемо всі разом зустрітися і відсвяткувати закінчення школи. Але життя вносить свої корективи, і цього року ми знову святкуємо матуру віртуально. Останні півтора року були надзвичайними і особливими для усіх нас. Деколи сумними, деколи трагічними, але в загальному насиченими, екстремальними і неповторними. Останні півтора років принесли для нас багато випробувань, але й часу для того, щоб переосмислити наші цінності. Зрозуміти, що дійсно є найважливішим у нашому житті. Ми стали більше цінувати друзів, родину, вчителів, стали більше розуміти важливість і цінність людського спілкування і відчуття громади, навчилися бути самостійними і краще розуміємо свої потреби, слабкості і силу. Дорогі наші випускники, завершуючи навчання в українській суботній школі, згадайте все те найкраще, що ви пережили, відчули і чому навчилися. Ваші батьки довірили нам вас кілька років тому. Дивлячись сьогодні на вас, вони, напевно, згадують себе у шкільні роки. Ви стали дорослішими, ви виросли, ви змужніли. Коли я думаю про наші з вами роки у школі, перед моїми очима виринає образ українського рушника. Ми з вами разом вишивали довгий і барвистий рушник шкільного життя, кожного року додаючи нові ланки. Ми раділи кожному початку навчального року, розлучались з вами з травневим дзвоником і знову поверталися за парти у вересні. Ви виросли розумними, добрими і щирими людьми, справжніми українцями і гордими канадцями. Ми радіємо кожному вашому крокові, успіхові і досягненню. І сьогодні ми хочемо побажати вам, щоб ніякі перешкоди не зупинили вас у досягненні вашої мети, а майбутнє нехай збагачує ваш рушник життя, додаючи нові неперевершені візерунки. Хоч через карантин і вимоги соціального дистанціювання ми тимчасово окремо, але ще ближче ми стали серцями і думками. Нас об'єднує велика любов до України, наша віра, наша історія, мова, культура та український характер. Це дає нам силу і наснагу жити і творити. Збережіть цю любов і віру у своїх серцях і передайте її майбутнім поколінням. Нехай щедрою на добро та радість буде ваша доля. Куди б не закинула вона вас, сподіваємося, що спогади рідної школи не зітруться з пам'яті. І нехай хоч частинка українського залишиться у вашій душі і йде поруч з вами у житті. Несіть гордо нашу мову у світ. Шануймося, єднаймося і працюємо на користь свого українського народу, на славу України. Будьте здорові, добрі і щасливі. Слава Україні!
мої з рідного дому, із партами мої з тобою, творили нашу історію, згадай шкільні радощі, пригадай яскраві моменти, розгадимося по всьому світу, ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школа. Ви гучні, такі гучні, як ми створюєте за день. Кожен спів наш заповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми гучні, такі гучні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ми сповнюємо. Дорогі матуранти 2021 року, дорогі наші випускники українських шкіл курсів українознавства, ось ти настав, цей особливий день. День прощання з українською школою. Позаду багато дзвінків, які ви почули за 11 шкільних років вашого навчання у школі. Дзвоник завжди кликав вас до школи, напевно, зранку. Він звучав голосно і настирливо. І яким веселим той дзвоник був в кінці дня, коли вже був час іти додому. Та ось уже рік, як ми зустрічаємося і знайомимося, навчаємося і спілкуємося віртуально. Здається, звикли до онлайн-навчання, та все ж скучаємо за нашим звичним спілкуванням в колі друзів та вчителів у школі. Отже, ви подолали ще одну сходинку у своєму житті. Сьогодні ви для нас, як лебеді, що вирушають у далекий світ, дуже скоро розправите крила і, не оглядаючись, полетите у вирій, залишивши гостинне гніздечко вашої української школи, де ви пізнали нових друзів, де відчули приналежність до древнього і славного українського народу, а вчителі у новому навчальному році зустрічатимуть нових вихованців. Тож дерзайте, пізнавайте світ, щоб знайти себе і своє місце у житті, бути завжди такою людиною, якою б гордилися ваші батьки. Хай вам завжди буде легко злітати на крилах мрій. Де б не були ви, куди б не закинула вас доля, пам'ятайте про українську школу. Ви її діти, її вихованці. Не забувайте мову, якою співала вам колискову пісню мама, і яку ви вивчали тут. Ми кажемо вам до побачення, бо сподіваємося на зустріч у майбутньому. Нехай доля сяє вам яскравою зіркою. Тож знайдіть себе на тому синьому небі життєвої стежини і в добру путь. Нехай серця ваші не знають спокою, хай обганяють мрії часу біг, і ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто позаздрити не міг. Oh,
шарики і на столах квіти, і не насваряться помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплаче старий вальс, танцює зі сльозами строгий завуч. Тільки раз в каптьорці ти покуриш свій з руком, і перший раз до ранку не повернешся додому. Сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплаче старий вальс, танцює зі сльозами строгий завуч. Тільки раз в каптьорці ти покуриш свій з руком, і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Ділом свою долю, я більше
ми згадуємо вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати, в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Ви учні та прикушні, як ми створюєте за день кожен звіт наш. Напомнюєте, а ви нас навчали, касали, і час не повернеш, віємо далі ми. Наша програма надійшла до кінця. Дякуємо за вашу увагу. Ще раз вітаємо усіх матурантів з українських шкіл від Ошави до Оквілу із успішним завершенням школи. І дякуємо учителям, батькам, учням та випускному комітетові, хто працював над цими відео. В наших наступних програмах – продовження святкової матури випускників цього та минулого року. Мене звати Олександра Голик. Разом з вами ми будуємо майбутнє нашої громади. Сонечко встає, і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти.